Так, де наші дорогі актори? Друзі, дякуємо, що ви сьогодні тут. Ми сьогодні для вас зробили маленький сюрприз. Це наша присутність. Так як ми зможемо сьогодні дати вам відповіді на якісь запитання, які у вас виникнуть після цього фільму. Це третя частина дуже популярної української франшизи, яка вже побила всі рекорди, які тільки могла. І третя частина, вона ще цікавіша і незвичніша. Тобто, якщо ви дивилися попередні дві, для вас буде багато нових штучок, які ми заклали тут сюди в цей фільм. Хочу представити вам наших акторів. Слава Костякоєв. Добрий день. І Катерина Файн. Це молоді українські зірки, які сьогодні, друзі, запомітьте, називається, англійською це називається First Time on Screen. Це така відома фраза у світі, це коли дебют на великому екрані. І от якраз наші актори справили свої задачі. Сьогодні ви будете мати можливість це подивитися. От. Дякуємо за те, що тут. Довго не будемо затримувати зараз сеанс. І після сеансу ми будемо раді вам сюди вийти і дати відповіді на всі ваші запитання. Дякую, гарного вам перегляду. Ну, привітайтеся. Привіт, друзі. Хотіла ще декілька слів сказати. Скажи на весілля 3, пригоди сімейства Середюків продовжуються. На цей раз одружують вже третього і останнього сина Захара. Як вже Любомир сказав, його зіграв Слава Костякоєв, мій прекрасний улюбленийший партнер. У нас склались дуже класні відносини на знімальному майданчику. Він син дуже відомих батьків Анатолія Костякоєва і Наталки Сумської. Так. Моя героїня Рада, вона талановита, харизматична, темпераментна, мріє стати співачкою, закохується у Захара. Мета і, мені здається, мораль цього фільму, що у світі довести, що у світі завжди перемагає любов, незалежно від національності, від нашого походження. Якщо люди люблять один одного, то вони мають право бути разом. Працювали ми з Любомиром Левицьким, дуже класний, реально режисер, нам пощастило, ми йому дуже вдячні. Тут, Катінка, я от підхоплю з приводу режисера. Я коли ще був маленький, я бачив, коли приходив Любомир до нас в інститут Карпенка-Карого, ось і набрав акторів на перше своє кіно. І мені так хотілося потрапити, але я в той день якось у мене не було в інституті. І мені так приємно, що нарешті я потрапив у його кіно, тому що Любомир Левицький – це один з тих режисерів, хто підштовхує наш кінематограф вперед. Тому це та людина, яка поїхала в Голлівуд, навчилася там багатьом скілам і привозить ці скіли сюди і починає знімати наше українське кіно. Тому я гадаю, що вас чекає зараз дуже приємний час, який ви проведете зі своєю сім'єю. І це кіно, воно викликає дуже приємні, позитивні відчуття. І я бажаю вам дуже гарного перегляду. Дякуємо. Дуже хочеться, щоб українське кіно розвивалося. У нас все для цього є, і актори, і класні режисери, і сценаристи. Так. Тому дякуємо вам, що ви прийшли підтримувати українське кіно. Бажаємо вам класного, гарного перегляду. Кайфаніть, ми будемо кайфувати разом з вами. Ну що, гарного перегляду. Синочку, у 18 треба бути вже серйознішим. Привіт. Смачного. Дякуємо. А ви до кого? Це до мене. Це Рада, моя майбутня дружина. Я не люблю готувати. А що ж тоді ти любиш? А я співаю, а я танцюю. У нас циган, це в крові. Завтра перемога мені все поцімала. Де він взагалі знайшов таку нехазяйновиту? Тобто, що вона циганка тебе влаштовує? Якщо весь табір кликати? Тата! Тата! Все, почалось. Ти скоро здохнеш. На всякий случай сховаю ножі. Заради сина. І тільки на одну ніч. Так між цим женитись хоче. Щастя молодим, так вона циганка. Ай, не. Могу
могли б хоча б когось забути. А це вже стаття. У вас тут що? Родичі приїхали. Навіть поліція під їх дубку танцює. Приймай зека. Син трьошку відмотав. Продюсерка стрічки Надія Коротушка. Я знаю, що вона десь має бути в залі. Так, будь так, оплати всі. Виконавці ролі молодих. До речі, у мене маленький актор, у мене тут маленький актор є, який знімався. Захарчик, це мій син Захар. Він теж там попав у музей в сцену. Давай, Захар, поближе з нами тут. І дуже приємно, що фільм закінчився під акорди такого запального сміху, що хотілося з вами сміятись разом. Дуже дякуємо ще раз. Ми надіємося, нам сподобалось. Так. Ми так тихенько, знаєте, слухали, чи працюють наші жарти, і особливо це робив наш Микола сценарист. Тому що це найбільша радість, коли ти чуєш, коли сміються твої жарти. Микола, ви молодці, ви зробили круту роботу. Зробили разом фактично. Ми написали, ви зіграли, а ви посміялись, так що ми всі одна команда. Ну, ми надамо слово нашому продюсеру Наді Коротушку, тому що всі вже говорили, а Надія ще не говорила. Ну, дякую всім вам, що ви сьогодні прийшли. Було дуже приємно чути сміх у цьому залі, багато сміху. Сподіваюсь, вам всім сподобалось. Хочу подякувати нашому автору Миколі Куцику, другого автора. На жаль, немає сьогодні з нами. У цьому залі. В хорошому розумінні цього слова, так? Так. Ще один до нас зійшов. Дякую, Любомирю, за гарну роботу. Дуже класно вийшло. Я прям дивилася вже 17 раз. Все одно сміялася. І величезне дякую нашим акторам. Слава, Катя, ви на перевершення. Супер. Це було приємно. 17 раз я вам хочу це сказати. От. А якщо, можливо, у вас є якісь запитання, то ми будемо з радістю. Ми будемо раді з радістю вам відповісти, так? Раді. Це до продюсерів запитання? Ні. Не буде. Дивіться, це чудовий ансамбль циганський. Вони працюють в театрі і романський театр, так? Театр романс називається. Ви можете сходити до них на прекрасні вистави саме на цю тематику, на їхнього. Вони розвивають цю культуру і взагалі неймовірно приємні люди. Ігор Крикунов, який зіграв Барона, він є керівником цього театру. Так, так, він є реальним циганським бароном. Тобто це дійсно. І якщо ви побачите, там у них дуже великий репертуар, ви можете прийти в них театр, і це незабутні емоції. Тому приходьте, будемо раді вас бачити. А я хотіла спитати, якої пори року знімали і де знімали? Ми знімали влітку. Получається, минулого влітку 2020 року. І знімали на Київщині в різних місцях Київської області. Це були багато-багато різних місць. І в Києві, і в Ірпіні знімали так, і знімали навколо Києва, там деякі локації, і поле там біля Києва, біля Білогородки. І це все тут майже на місці. Ми далеко не їздили. Просто не впізнали місця. А це вже магія кіно. Ми так робимо, ми знімаємо так, щоб воно впізнавалось. З однієї сторони, з другої, щоб це було трошечки казково. Угу. Чи буде вже сказано весілля 4, чи вже це все? Було вже запитання, але я ще раз повторю. Як говорив Юрій Горбунов недавно в одному із інтерв'ю, він сказав, що ця франшиза закінчена вже в форматі повного метра, але ці герої, можливо, будуть жити далі. В якомусь іншому форматі, в якому, вже, не знаю, він вам, напевно, сам скоро скаже. О, бачите. А хто ваш дистриб'ютор? Кінотеатральний дистриб'ютор? Да. Фільм є дистриб'юшн у партнерстві з Кіноманією.
А вам дали хорошую роспись в связи с карантином? Как у вас обстоят дела? Прекрасно. О, это радует. Я думаю, що розпис прекрасний, да, реально дуже крутий. Тепер головне, щоб у зв'язку з карантином люди... Є надія, що цей фільм стане одним з перших, який почне повертати українців в кінотеатри. Тому дай Бог, так. Те, що бачимо, що люди... Так, справжні, повірте. Ми покидалися і поїли. Дивна срочка. Так, так, це було справжнє. У нас дуже багато пішло тортів. Я навіть вже не пам'ятаю кількість, але там навіть хтось рахував, скільки кілограмів. 50 кілограмів, радіо. Там, дивіться, справа в тому, що не всі солодощі були реальними. Бо я вам поясню, чому воно може викликати різні емоції. Я після відео, яке побачив на Ютубі, там, де викладали, що там ТСН, і вони розповідали, на знімальному дні скаженого весілля там витратили більше 50 кілограмів різних солодощів, і хтось там пише: «О, суки, діти в Африці голодають, а вони ці всі сладості переводять». Тому, бачите, воно викликає різні емоції. Ми використовували саме там, просрочечку, да, оце, щоб воно, бо дійсно не хочеться переводити такі продукти гарні. Розумієте? Оце теж є магія кіно. Кіно вимагає, кіно вимагає інколи жертв, тому ми сплатили всі податки. Так. Так. У нас є ще одне питання. Я даю мікрофон, щоб краще було чути. Карета і коні, з якими вони, ну, як гналися, то це справжнє? Так, по поводу карети, сказали, ми її створили самі, ми розробили концепцію, наш художник-постановник її створив, ми дуже переживали, щоб вона витримала все навантаження, яке було задумано в фільмі, і в екшені, і в перегонах. Коні були справжні, у нас була складність, ці коні ніяк не могли тягнути, двоє пара коней не могли тягнути цю карету, вона була досить важка. Нам довелося переробити, облегшити її, для того, щоб вони могли гнати з нею. От. І ми придумали різні варіанти, там, підковували коней, розковували коней, пробували на тестуваннях, як це працює. В результаті так, ми створили це самі, і коні були справжні, так, треновані. Пенца займався спортом, просто там він так багато чого робив, виробляв. Так хто? Франсуа. А, Франсуа, звичайно, він спортсмен, він дуже крутий, він дуже класний, він вам сподобався в житті. Неймовірно позитивний хлопець. Він так, ми його готували, він 3 місяці займався в спортзалі для того, щоб це робити. І в нас є ще одне запитання. Доброго дня, хочеться дуже щиро подякувати, бо не знаю, чи розмазана душ, але плакала до сліз, і сміялася, верніше, до сліз, і дуже, дуже файно, гарно, ну, щиро дякую. І хочеться запитати, так тонко і красиво вставлена реклама всіх. Оля, це запитання до сценариста, це окремо продумувалося? Чи... Ну, Коля продумав тільки Тузю, так? Окремо продумувалося, чи це моя лебедина пісня. Ну, дуже тонко, дуже яскраво, дуже класно. Не знаю, я оцінила. Є така штука, як ми пишемо сценарій, а потім нам кажуть, от повставляйте ще тут рекламу, то вона так якось і хаотично. Ми, коротше, з рекламним відділом граємо в карти, яку сцену програємо, туди йде реклама. Ну, досить органічно розуміли, так, що реклама. Цього разу ми більше програли, вони дуже, бачите. І знаєте, деколи, коли, от, наприклад, ви бачили Сан Санич, ці насіння, то це була імпровізація Петра Бампера, як він рекламує. Тобто, о, да, є. Це є? Є. Тому актори теж... Ну, насправді задають... це було в сценарії. А, пробачте. Насправді це була тонка находка режисера, але актори інколи не володіють цією інформацією, тому... Актори люблять ці... Актори люблять ці байки, ми потім все придумали. Я вам скажу одну річ. Product placement в кіно — це завжди складна річ, особливо в Україні, тому що наші клієнти, вони завжди хочуть, щоб було побільше їхнього продукту. Звісно, це колаборація студії і продукту, ну, умовно кажучи, цих клієнтів, тому нам доходиться шукати якийсь компроміс, щоб це було і мало творчу якусь цінність водночас, і з іншої сторони, щоб воно працювало для них. Тому тут, напевне, трошки допомогла моя практика в рекламі, тому що я паралельно працюю в рекламному бізнесі і знімаю рекламні ролики, і, можливо, десь воно трошечки зм'якшило, але все рівно, звісно, хочеться, щоб реклама взагалі не було в кіно, але так не буває.
Чи справжніми кулями стріляли? Постріли? Ні, ми в кіно все робимо безпечно, тому що в кіно є основне правило, яке називається safety first, безпека перш за все. У нас ніхто на кіно ніколи не травмується, ніхто не нічого не стається. Але звуки пострілів справжні. Звуки потім ставляться вже на монтажі. Так, все. Не зрозумів safety first, і його чи машина не задавила. Правильно, це дуже небезпечно, коли використовувати якісь реальні речі. Тому ми завжди продумуємо, це не справжні, так, але за допомогою звуку, за допомогою спецефектів, ми створюємо вигляд, що воно справжнє. Тому вам обов'язково здасться, що все реально. Так, ну бачите, от моя аудиторія, вона от задає правильні запитання. Дякую. Це спецефект. Так, ми поставили машину на спеціальну платформу, яку ми зробили самі, і провернули її декілька разів. Так, це спеціальні кадри, де машина просто проверталася як спінер. Але вийшло так, що як по-справжньому. Ну, звісно. Це називається комбінована зйомка, коли в одному кадрі ми знімаємо, як дрифтує справжня машина, потім ми знімаємо реакції героїв, акторів, а потім ми ставимо автомобіль на платформу таку, як спінер, прокручуємо її, знімаємо такий кадр, і в монтажі ми це все ставимо разом. І додаємо звук, і в результаті все виходить реалістично. Маємо ще одне запитання. Скажіть, будь ласка, а пісню «Ради» сама співала акторка? Ну, так сталося, що продакшн, мозги продакшн, вони запропонували свою співачку, і, ну, тобто, мене просто поставили перед фактом, і співала не я. Але я вмію співати, тому, можливо, стільки були виражені емоції, що вони кращі були, ніж слова пісні. Це було дуже талановито, і взагалі всього найкращого. А взагалі ви всі дуже гарно, дуже талановито грали. Дуже. Дякую, дуже приємно. Дякую. Там, де Манашка з попом уїхали. Так, благословили. Ще на першому фільмі. Ну, бачите, що одного сценариста вже немає з нами. Ще все попереду. Так, а ще запитання до виконавців головних ролей. Це від себе, мені цікаво, як вам працювалося в тандемі разом, чи це перша ваша спільна робота, і як ви на знімальному майданчику почувалися, чи звиклись так, що потім плануєте в наступних проєктах разом працювати? Знаєте, мені б дуже хотілося, тому що з боку Каті це був повний професіоналізм. Ну, про що казати, коли ми проходили кастинг, ось я вже там приходив третій, четвертий раз, і потім ми шукали головну героїню. І тут, я ж не знаю, хто буде пробуватись, і мені дзвонить Катя. Каже, привіт, я Катя Файн, ось я буду з тобою йти на проби. І мені б дуже хотілося перед цим з тобою зустрітися і відрепетирувати. Тому що, щоб все було гарно, треба репетирувати. Це є акторська праця. Ну, дуже тому, професійно. Так, тому я дуже їй вдячний. Я гадаю, що саме із-за цього моменту у нас все вийшло. Тому що ми підготувалися до цього кастингу. Ось, а атмосфера на знімальному майданчику була, ну, просто прекрасна. Якщо знаєте, головний герой, батька, зіграв Назар Задніпровський. Ми граємо з ним в одному театрі. Ось, і у нас навіть дві вистави, в якої я теж там граю його сина. Тому мені було дуже приємно зійтися з ним на знімальному майданчику. Ось, тому весь позитив, весь комізм, який був на знімальному майданчику, я гадаю, нам вдалося перенести на екрани кінотеатрів. Ось, ну і скажи щось. Реально було дуже комфортно працювати і зі Славою, і з Любомиром. Взагалі, після затвердження Любомир створив наш загальний в месенджері чат, де ми могли будь-які пропозиції, будь-які там наші якісь ідеї, так, ні, не фотографії, пропонувати, і він нас підтримував, або якщо не підтримував, казав, чому ні, це не туди, і так далі. І от саме так має працювати режисер. Так, реально, це дуже комфортно. Він має створювати атмосферу, бо коли режисер, знаєте, він викликає негативні емоції, він якби провокує тебе на щось, не кожного разу виходить хімія.
ти починаєш зажиматися, починаєш щось, тобі не подобається, а коли режисер, він закликає до позитивних емоцій, тоді все виходить. Так, всі актори просто були реально налаштовані, і вся команда, режисер, оператор, сценаристи усі були налаштовані, щоб вийшло дійсно класне кіно, я думаю, що в нас вийшло. Дякуємо за подаровані емоції. У мене єдине запитання на кінець. Чи порекомендуєте ви цей фільм друзям? Я ходила 3 рази. У мене є фото з Джиммі з Вока-Воком. Нічого собі. Клас, дуже дякую. Значить, ми зробили фільм, який піднімає настрій. Це саме головне, бо це була найосновніша задача цього кіно – підняти людям настрій. Дякуємо вам. Ще є запитання останнє, а тоді запросимо вас переміститися. Ви знімали в справжньому поліцейському відділку? Дякую. Ні, ми знімали на студії. Це була Вікторія Філм. Студія, яка знаходиться в Шпитьках, біля кінов'їзді до Києва по Житомирській трасі. Там була декорація поліцейського участка, і також ми знімали на вулиці. Тобто це було не був реальний поліцейський участок, а також декорація тюрми, яка внизу була. Це все було на студії Вікторія Фільм. До речі, я вам рекомендую поїхати, там є екскурсії, вам сподобається. Там є натурні майданчики, вхід такий в Дісней студію. Називається Вікторія Фільм. Обов'язково поїдьте. Він кавенщик, такий відеоблогер і талант, великий талант. Що ж, дякуємо вам велике за подаровані емоції, за те, що прийшли у жовтень на спілкування з глядачами. Зараз глядачів запрошуємо переміститись в фойє, і там ви зможете, якщо творча команда буде не проти, сфотографуватись, зробити селфі. Дякуємо. Дякую вам.